Всім добрий день. Віталій Гордус, УМХ Digital. Темою РТБ ми зайнялися ще десь з 2011 року досить активно, оскільки в нас є счетчики Бігміра, які багато почти, які дозволяють накладати дані і набагато краще з ними оперувати. Це з останнього таке натхнення, як сказала Іра Андрющенко, всі презентації готуються в останню ніч. Останні там новини з інтернет-ринку, да, це те, що САПа запустила також свою платформу РТБ. І я так розумію, що SEO завдяки старанням Гугла всі ви чекаєте, напевно, що 21 квітня, да, і Яндекса, який там вчора-позавчора за покупні силки почав карати. Скоро SEO і SMM вже закінчуються. І тепер я так розумію, що рекламодавця всі будуть посилати на нові три букви. Це буде РТБ. В мене досить цікава позиція з точки зору досвіду по РТБ в тому числі, оскільки можна сказати, що я не тільки ветеран, я ще й інтернет-медіа-шизофренік, тому що в мене дві частини, на які завжди борються між собою, це сейли, наш сейлс-хаус DigiMedia, який напроти, і агентство Мі-6, яке займається перепродажами. З іншого боку, в мене проєкти контентні, це bigmira.ua.gloss і ще багато проєктів самому іздательського дому УМХ. Тому моя презентація буде з двох точок зору, і як сейла, і як паблішера, скажімо так. Теорія РТБ, як і все там, геніальне, досить проста, і її вигляд не повинен лякати. Однак її реальність виглядає набагато, скажімо так, складніше. І з цим слайдом є два «на жаль». «На жаль» – це не український ринок, це американський ринок. І, на жаль, тут все складно і дуже багато нюансів. Але вернемося до українського ринку, в якому все досить просто і, скажімо так, прямолінійно. Це приклад реальної компанії, бренди не називаємо. Без соцдемтаргетингу клієнт може купити там, на IA в пакеті за 8 гривень по CPM. І клієнта цікавить аудиторія жінки 18-40. Якщо ми використовуємо просто охватний пакет, у нас виходить CPM для клієнта 26 гривень, якщо прорахувати його цільову аудиторію. Тепер ми використовуємо соцдемтаргетинг і технологію РТБ, і використовуючи наші дані, ми можемо продати клієнту, це ми використовуємо 100% націнку, його CPM виходить 16 гривень. Попадання в аудиторію, яку підтверджують хтось із верифікаторів, в даному випадку Gemius, ви можете користуватися InMind, ви можете користуватися тепер вже DNS-ом. Попадання в аудиторію складає 65%. Як ми працюємо, в даному випадку клієнт платить тільки за попадання в аудиторію. Тобто ті 35%, які ми не попали в аудиторію, клієнту безплатно. Тобто по цільовій аудиторії його CPM не змінюється, він залишається 16 гривень. З нашого боку, з боку IA як площадки, як паблішерів, CPM вже не 16 гривень, оскільки ми використали набагато більше інвентаря. В даному випадку ефективний CPM буде 10 гривень 40 копійок. В результаті те, на чому, як правило, всі зупиняються, ніби win-win situation, IUA заробляє там на 2,40 більше, клієнт економить на 10 гривень, використовує менше, тобто економія виходить 10 гривень, всі мають бути щасливі і всі ура. Далі починаються проблеми. І саме головна проблема, з якою ми зараз стикнулися і з якою намагаємося не то, щоб боротися, а якось і поправити, і чому я тут, напевно, що нам, це проблема охвату аудиторії. Якщо прийняти цифри округлені, я не хочу давати там точні якісь цифри, але якщо прийняти у Анет за там, 20 мільйонів загальний, то середній український ДМП, напевно, що оперує даними порядка про 2 мільйони користувачів з тою чи з певною ймовірністю на попадання. Ми самі оперуємо на рівні десь до 3 мільйонів. Я не думаю, що в когось в Україні, ну, можливо, крім Укрнета, і є більше даних про користувачів з українських ДМП про українських користувачів. Якщо ми говоримо, тобто це десь 10% від загальної аудиторії. Якщо ми говоримо про цільову аудиторію жінки 18-40, вона складає приблизно там 40% загальної аудиторії УНЕТу. І це
зменшує, скажімо так, вибірку, по якій ми можемо використовувати РТБ і таргетувати користувачів, до 4%. Якщо ми ще додамо там похибку в процесі верифікації відсотків на 20, то це виходить 3,2%. Тобто реально за допомогою провірених даних і технології РТБ ми можемо таргетувати зі всього УАНЕТа всього лише 3-4% користувачів. Дані, скажімо так, провірені, тому що по ДМП ми знаємо, скажімо, свою кількість даних. По цільовій аудиторії, це будь-які там Gemius, InMind, TNS, вони вам можуть це підтвердити. Похибка в процесі верифікації так само. Причому там ще нюанс ДМП, навіть якщо ви візьмете 3 ДМП з, там, по 2 мільйони в кожному і спробуєте їх склеїти разом, ви не отримуєте 6 мільйонів, ви отримуєте 1,3 мільйона, напевно, що це моя особиста думка. Оскільки дані про користувачів досить часто дублюються. Тому в результаті, якщо взяти в середній український сайт з 1 мільйоном аудиторії в місяць, використовуючи цю логіку, рекламодавець, який веде кампанію на цю цільову аудиторію, зможе отримати 32 тисячі аудиторій. Для нормальної рекламної кампанії це дуже-дуже-дуже мало. Знову ж таки, це якщо ця кампанія буде одна на сайті за весь цей час. Якщо ми запускаємо 2-3 кампанії одночасно по цій цільовій аудиторії, то я думаю, що охват аудиторії буде не більше там 20 тисяч. І знову повертаючись до цієї схеми, одна з моїх, скажімо так, улюблених, сама комплексність цієї моделі показує те, що в процесі, скажімо так, переходу банера від рекламодавця до користувача є дуже багато стиковок різних платформ і, ну, включається процес, як колись сказали, що я ще народжений в Радянському Союзі, процес осушки утряски. В будь-якому випадку є конфлікти систем і дані втрачаються, і є багато нюансів. Крім того, велика проблема, я просто більше про проблеми зараз, не? Велика проблема – це верифікація даних. Це слайд компанії ТНС, і там Аня Добровечерна там стоїть, якщо захочете, вона вам научно-методологічну базу цього слайду, тому що це їхній слайд, розкаже і покаже, як вони рахують. Є кілька великих проблем, які приводять до цієї втрати порядка 20% навіть вже провірених даних. Оскільки це геолокація. У нас немає загальної спільної бази даних, скажімо, IP-адресів. І кожен з нас вирішує, чи купує десь бази, чи вирішує, це український IP, не український IP, як його ідентифікувати. Є дуже багато технічних проблем. Працюючи з тим же ТНСом, зараз ми експериментуємо. Десь счетчик не поставили, завели новий розділ, забули. Десь поставили його криво. В результаті ми втрачаємо порядка 20% вже показів, які ми показали на провірену аудиторію. Ще одна велика проблема, яку зараз, вона не тільки вже зараз в Україні, це світова проблема, скажімо так, це при РТБ, особливо якщо ви включаєте великі сітки, у вас відсутній контроль за тим, де ваша реклама показується. Вона інколи може показуватися в досить, скажімо так, неординарних місцях, і це не завжди коректно для вас як рекламодавця. Це зовсім свіжі американські дані кінця березня. Дослідження показало, що більше 80% рекламодавців, вони зараз найбільше стурбовані саме втратою контролю над тим, де показується їхня реклама. Вони зараз настільки багато сіток завдяки технології РТБ, яка дозволяє зав'язувати всіх зі всіма, той же банер бігає по такій кількості сіток, що практично відслідкувати його, де він показується, кому і як, дуже важко. І в результаті це починає турбувати самих рекламодавців. Крім того, не тільки де, на якому сайті це показується, велика проблема в тому, де саме показується цей банер. Тобто це перший екран, другий екран, його взагалі розміщення на сайті. Тому загальне резюме, ми як sales house, як продавці, так і паблішери намагаємося знайти баланс між тим, щоб використовувати тематичні пакети і розміщення реклами по affinity, вибирати для рекламодавця
найкращі сайти з найбільшою концентрацією цільової аудиторії, так і технологією РТБ. Я тішу себе, скажімо так, думкою, ми були одним із перших в Україні, хто почали працювати з РТБ. І тут важливо не, таке сленгове слово, перепрошую, не заганятися. Оскільки РТБ – це цікава штука, дуже цікаво, і будь-кому з якимось математичним, принаймні, бекграундом це буде дуже цікаво. Але даних в Україні не вистачає. Нам не вистачає як самих даних, оскільки в нас немає свого там ні ВКонтакті, ні Фейсбука, ні Гугла, на жаль. Тому зібрати великі масиви даних для українського ДМП про українських користувачів дуже-дуже важко. Нам не вистачає на ринку верифікатора, оскільки в нас є три компанії, які міряють, скажімо, наші попадання в цільову аудиторію, Gemius in Mind, TNS, і кожна з них трішки відрізняється. Скажімо. Було б бажано, а ставити всі три, скажімо, счетчики, напевно, що не дуже буде ефективно для самого сайту. Тому, скажімо так, це базові такі аргументи за ту чи іншу сторону використовуєте чи тематичні високоафінітивні там, сайти чи пакети, чи використовувати РТБ. Коли будете робити рекламу, будь ласка, використовуйте ці інші, я думаю, що ви завжди знаєте собі ще кілька своїх нових аргументів за ту чи іншу сторону, але, будь ласка, не використовуйте РТБ сліпо, тому що ви явно можете не отримати той результат, який хочете, ви розчаруєтеся в ньому, а ця технологія дуже класна, з нею класно працювати, але для певних цілей. Ті ж там e-commerce, я думаю, що тут багато людей є, ретаргетінги, воно класно працює. Для медійної реклами є трохи нюансів, тому, будь ласка, ви про них думайте, звертайтеся, що будуть питання, і заходьте напроти в Sales House майбутнього. Дякую за увагу. Я так розумію, у нас питання-відповіді зараз немає. Да? Окей. Дякую, до побачення. Очень быстро рассказал. В принципе, есть время даже на вопросы. Пока Виталий далеко не убежал, возможно, есть у кого-то вопросы. Он вас, да, обогатил словами ДМП, ДСП и другими терминами. Максим, стартапер из Киева. Здрасте. Виталий, я хотел спросить по поводу ДМП и ваших данных. Я во что-то поню, да? А вы не думали, ну, как-то говорить с рынком об объединении ДМП, продаже ДМП или там какого-то единого ДМП платного для рынка? И вторая часть вопроса по поводу данных рейтинга Бигмира. Не думали ли вы их как-то продолжать там использовать для того, чтобы построить алгоритмы, которые будут анализировать тех пользователей, которых вы знаете, и потом на основании поведения их пытаться увеличить выборку. Спасибо. Так, щоб всі зрозуміли, це Макс Хамутін, який ще рік назад і перед цим 3 роки якраз займався розробкою холдера з РТБ-системою нашою, який ще вчора обіцяв не задавати запитань. З приводу даних счетчика Бігміра і счетчика IUA, одним з основателів якого був Макс, ну і Бігміра теж, ми їх використовуємо, це ні для кого не секрет. У нас вже, коли ми починали їх використовувати, було достатньо, скажімо так, скандалів і так далі. Ми їх використовуємо, але дані самого щочка Бігміра, вони не працюють, скажімо так, по соцдему, це скоріше такий поведінчий таргетинг по тематику сайтів і такі от дані. Що стосується об'єднання ДМП, було б класно, і я всіх запрошую, я звичайно, коли на форумі виступаю, у мене коронна фраза «давайте зароємо топор війни». Запрошую всі, в кого є дані, давайте, я готовий говорити, готовий об'єднувати ДМП чи обмінюватися даними. У нас достатній досвід роботи там, по cookie matching, і ми готові їх зв'язувати і об'єднувати в загальну базу. Чим більше буде даних там, в кожного з нас, тим краще буде розвиватися ринок, тим кращий сервіс ми можемо дати ринку. Як завжди в Україні виникає багато нюансів, коли кожен хоче отримати
щось і нічого не дати взамін, я готовий мінятися даними. Як правило, мені в цей момент задають питання, чи ми готові продавати дані. Ми не готові продавати дані, ну хіба що дуже задорого, щоб компенсувати зарплати програмістів після останнього скачка курсу. Ми готові мінятися даними. Якщо у вас є хороші дані, і ми порівняємо їх якість, вони відповідають, а хоча б приблизно відповідають якості наших даних, я готовий мінятися, з цим питань не буде. Есть еще один вопрос, пожалуйста. Представьтесь. Спасибо. Задавайте. Титульный спонсор. Да, титульный спонсор. Сегодня хороший тренд. Знакомые Виталия задают вопросы. Юрий Олбис. Виталий, у AdRiver в их DMP примерно 90 поведенческих сегментов. У Video International там 230, не помню точно. А какое количество поведенческих сегментов сейчас есть в холдере? О чем мы можем говорить, если, например, обмениваться или объединять данные? Зараз у нас, если... Якщо не помиляюсь, напевно, що порядка по поведінчим порядка, я думаю, порядка 20. Тобто це не соцдем, я зразу уточнюю. Ні, так, це не соцдем, так. Да. Ми їх сильно не дробили. Питання в тому, що якщо б ми пробували дробити до якогось там дуже вузького сегмента, він, скажімо так, він стає неефективним в якийсь момент, тому що дуже мало даних, скажімо, зловити, виділити загальної аудиторії якийсь вузький сегмент, для нас, як для мене вже як паблішера, не як рекламіста, стає неефективним, тому що я витрачаю дуже багато інвентаря для того, щоб попасти в якийсь вузький сегмент. Тому ми не дробимо, ну, в принципі, з точки це не важливо. Якщо комусь потрібно, ми можемо поділити принаймні до тих сегментів, які є в рейтингу Бігміра, ви зайдете там, топ Бігмірнет, або їх поєднання. Тобто, в принципі, система наша, вона проприєтар, як то кажуть, ми можемо їх конфігурувати, в принципі, як нам буде завгодно, виходячи з тих даних, які є. Спасибо. Спасибо. Віталій, ще раз спасибо за доклад. Давайте поблагодарим Віталія.